кілька днів підряд на Донеччині в районі Часового Яру стоїть суха погода. Кожен хаотичний обстріл росіян підпалює траву, яку дуже важко носити під час обстрілів тих самих. Сьогодні інтенсивність прям обстрілів цих ворожих надвисока, і насправді це ускладнює завдання, яке має виконати підрозділ, до якого ми їдемо. Завдання в них дуже важливе на фронті. Вони збираються евакуйовувати з Часового Яру поранених і загиблих бійців. Їдемо до них, спробуємо показати вам, як це відбувається. Донбас в прямому ефірі, як і війна. Сейчас земля. Вот, это крайняя точка. Вот тут наши, противник. Вот тут сегодня вроде кто был в пятиэтажках. Ну, типа, дальше сюда он не рухался. То есть тут наши и десь так же наши. Не так. А ці що тут с краю, бля? В лісі? Ці що тут не далі. А вони в курсі, що ми будь якась там, блядь, зустрічати, ну, хуя нам, блядь. Оці? Ну. Два, вони не ходячі, то, ну, типа, вони їм будуть кричати, то ну, по-любому, в їх інтересах. Повернув на углу 2301-200. Заїхав в ліс, метр 80, перший маленький поворот направо, там ще 300 павук, і на тому все. Ітого 300 і 1200. Ну, мені кажеться, саме легше заповнити, що це поворот, але додатково на дорозі лежить трак чи трал, що там, я не знаю, ну, що скинули велике металіще. Каток може. Каток може, так. Да. Каток хоче всього. Каток, ну і плюс палка з сухпайому цей зелений. Ну, типа, дорогу, от він ж теж ходив, да? Пробивав через ліс. Там, ну, типа, було все нормально. Я не знаю, чи вони доїжджали сюди до переправи. Якщо вдруг щось йде, не можете проїхати, ще там щось, ну, типа, то єдиний варіант це вернутись до, ну, тут дорога. От дорога, вона отак іде, стара. Та я поняв. В принципі, ось як ми отсюди виїжджали. Якщо проїхався з поворотом, образно я говорю, якщо сюди повертаюся, можна повернути на слідуючому. Він йде через посадку з кожної вулиці. Звідси і пішло. Тобто, типа, при случайно цей поворот, слідуючий, ти попадаєш. На дальшу ну, тоді, точку, потім на вищу. Тоді буде проще. Назад вернути. Якщо я там розвернусь, я тоді не буду тут ставати. Мені ставати треба, блядь, десь тут. Я тоді заїду аж сюди за посадку. Типа, да. А, ну, типа, дивися. Головне, щоб ви сьогодні 300-х зібрали, бо варіантів в них вже не буде. І вас теж. Тобто, або сьогодні, або ніколи вже. Скажи мені точку там, де на карті, там, де ми вчора стали. Тобто, щоб я бачив із карти. Ага, все. Вони там 2-300, але вони не ходячі. Тобто ви зразу орієнтуйте, що їх двох треба буде брати і швидко вам двом затаскувати, чотирьом, як там. 2-300, 1-200, нагадую. То дорога, в'їзд. В'їзд в посадку. Бля, тут такі кущі, нахуй. Тут невеличкі, так. Там нема, коротше. То хуй, бля, вставай посеред поля. От, бачу, метр 80 і поворот. Оце десь в районі цього повороту. Це мене, ця точка безпокоїть, скажи, бля, не сама вагума. Ну, куди його донесли, там вже він не лежить. Ми туди не доїхали, ні одною машиною. То його за нахуй, то, бля, перегрівся, то став ще якийсь хуй. Що ти зробиш? Це техніка. Ну тут славно, коротше, оце ми їдемо, доки от стежка веде, доки протоптана машиною. А далі ж ми не доїжджали там з портом, ми вчора саме далі заїхали. І там, коротше, треба трошки помаліше. Бо, блін,
нема колії, нахуй. І оце я вчора, блядь, дивлюсь, я не можу, не бачу дороги, розумієш? І ми доїхали до кінця колії. І не видно скотчу ніякого кругом, блядь. Це вже так темно трохи було, знаєш? Так що треба дивитися буде, от іменно там, де колія, типу, щоб лишній раз не заїхати в тупік, нахуй. Бо на його нахуй. Ще не знаємо, коли будемо виїжджати. Чекаємо команду, так? Минулого року. Якщо ви плануєте забирати спочатку павука, потім цих, то так буде лучше. Тоді зразу перша точка 1300 неходячих, друга точка 2300 неходячих і 1200. 300 в будь-якому випадку. Міномет, не міномет, вилазити, витягуєте. Варіантів немає. На першій точці буде тоді, перше ми забираємо одну людину, коротше, потім забираємо всіх пістолет. Да. 1-3. То що, одну людину, як ми взагалі працюємо в машині, як ми вилазимо? Ми з тобою що, вилазимо. Рампа відкривається, це жемка. Рампа відкривається, взяли за бронік, якщо є ніток за руки, взяли і затягнули по-бистому. Забігли, закрили рампу, так? Та вона вже, ну, він прям за нами, не ти закриває. Ну, понятно, це я поняв. Бистро до другої точки, рампа впала, бистро вибігли 300, 300, 200, закрили і все. Страшно? Та ні, неожиданно просто. Монтування, блядь, війни. Так, готово. Так, показуй, де ми є. Казали, туди скинути, де троє. На першій там не троє були. Брали на ті галяві, там скинути. Ну все, загружайте. Де є нахуй? Сонце сідає. Зараз чуєте, як десь наша М-ка, яка поїхала евакуювати загиблих і поранених, їде дорогою. І чесно, на очі навертаються сльози, тому що хлопці, які зараз їдуть ці М-ці, це побратими наші. Розвідник, обличчя якого ми не можемо показувати, це хлопчина, з яким я проходив базову загальну військову підготовку, який був замкомандира взводу сусіднього від мого. І своїх людей відправляти туди, звідки можуть не повернутися, дуже складно. Що зараз? Зараз ми просто чекаємо, поки вони зроблять свою роботу, ну і повернуться назад. Сподіваємося, все буде добре. Ну, важко чекати. Ну, надіємося, що все буде добре. Чекаємо повернення хлопців наших. Та завжди так, в напруженості такий. Все буде добре. Маріан сам колись брав участь в евакуації. Він мене особисто евакуював. Це було 1300 метрів, треба було пронести під шквальним вогнем на пункт евакуації. Вони це зробили. Врятували життя фактично. Там медичні години. Треба було зробити ту операцію, припинити цей кровотечу, було поранення. От ноги, то що в мене зараз є проблема, в мене немає коліна, і поранення легень, поранення. Осколок серця залишився. Тобто я живу з броньованим серцем. Все нормально.
А з Мар'яном продовжуємо служити. Шоцевий Мар'ян є одним із ангелів-охоронців, справжніх, але посланих Богом. І думаю, що сьогоднішня операція буде вдалою, і вона нам вдасться евакуювати наших побратимів з передньої лінії. Тобто там зараз їх за дамби треба вивезти на безпечну територію в час віари, потім тут на пункти евакуації, сюди десь поближче, звідки вже заберемо їх для надання кваліфікованої медичної допомоги. Тяжке особливо друзів евакуювати. Ну, я ще тоді важив 109 кілограм, це було що нести, бля, там, а так. Ну, спочатку двоє впорювалися, поки на одній нозі ще, так, ще могли. А тоді вже, четверо. Це ну, стрілкотня була тоді. Останнє, було, це буквально там вже на пункті евакуації. Во, а кулемет якраз з цього з поля, ну, якби з городів. То так приуха свистіло, то треба було 50 метрів перебігти так за огорожу. От, пробігали, шифер ламали перед собою, робили якби собі прохід. Дорога прострілювалася, мусили трошки нижче зійти, якби за будинки. От тоді на тротуари, там вже трошки легше було. Але нічого, Остапович мужньо тримався, допомагав. Так, допомагав. Ти казав, чого то так болить? Ну, на жаль, час під час евакуації діє якби не на нашу користь. О, і чим швидше евакуація проходить, тим воно краще для поранених. О, так. Евакуація. Якщо поранений твій побратим, про що думаєш? Щоб встигнути евакуювати його, надати допомогу фахівцям, фахову вже, бо ми таке, кров зупинити чи щось таке, там панувати, а все далі передати в руки лікарям. Сьогоднішня евакуація, це третя спроба, розкажи трошки про це. Ну, вчора не вдалася була спроба, тому що не могли були евакуювати до точки евакуації. Ой, операція була відмінена, машина повернулася назад і ще й заїхала в його ЗУ. Вона вже майже розулася, якось дивом доїхала до місце якби тимчасової дислокації. То машина поїхала туди, хлопці не змогли донести до машини, і машина просто не могла чекати і вже поїхала назад. Ну так. І до сьогодні, з учора, поранені там чекають цю евакуацію. Так, чекають. Це дуже потрібно. На що зараз сподіваємося? Сподіваємося, що вдасться провести евакуацію. Будуть відправлені до медиків, до фахівців. Де вони вже їздять? Я не хочу зараз писати повідомлення комбату і цьому командиру розвідзводи, вони там. Та ні, ну, да. І так всі на нерві. Так. Аби що це то. Thank you.
Лево! Лево! Thank you.
рухайся, рухайся. Міша, вам прийшло, так? Угу. А що там, Міш, ще раз? Поки що обставини уточнюються, ну, коробочка, типа, зупинилася і не може продовжувати рух. Поранені пробують, типа, з допомогою виходить пішки, а екіпаж машини евакуювався з машини, той, що вирушав, і теж будуть так. Ще інформації достовірної не маємо, що з ними. Який стан зараз машини евакуації. Звідти виходять пішки? Так, да, можуть потихо вибиратися пішки. Поранені, так само екіпаж машини. І забирати їх друганки ось на поворот? Ну, наразі вони, може, війдуть в безпечну зону і пробують пікапом забирати. Наразі це небезпечно робити? Так. Да. Їхали під обстрілом, перекинулися чи підбили, не це не зрозуміло. Я зрозумів. Зараз світанку вони чекають там десь. І далі буде по ситуації. Так. Чи ще з екіпажем не знаєш що? Ну, попередньо, що сказали, що екіпаж висадився десь там в окопи, заскочив. Заскочили, ви успіли ось? Так. Да. Слава Богу. Давай! Чекай! Чекай, бро! Йдем туди в кусти зайдем. Густі. Є шанс звідси вибратись? Так. Да. Давайте сюди, ми тут! Ми тут! А ми переїхали переправу. Та? Та? Ні. Як ми її перейдемо? Як ми її перейдемо? А? Друже. Нахуя. А де ми є? На нашій стороні займа. На нашій? Так. Да. Ми перейдемо переправу. Нам треба. Ми тут! Ми тут! Все добре, правда? Пос... У мене шок старий. Тихо, тихо. Ми укриття знайшли, шопу, блядь, кудись ти? Пішли. Зробити доповідь дозору. Що з коробочкою? Перевернули? А? Перевернули, що нас в'їбали і вона перевернулася. В'їбали. Ти роздули чи ні? По нам в'їбали. Ти роздули, тому що я, блядь, здавати назад, вона ніхуя. А в'їбали, блядь. Перед цим імперцем. Не вийде? Що, рухаємося? Рухаємо, хлопці, рухаємо. Не вийде. Нам є шанс звідси вибратися? Ми переправу переїхали, так? Так, почти. Зимаємо, хлопці. Йдем. Чуєш, братан, це ти що, махер серйозний? Я десь кажу, братан би тут не проїхав. Ахуєнно він чітко їхався. Братан, блядь, чітко, блядь, в нього, блядь, гальма і зразу поворот. Ахуєнно, це правда? Того нема. Ми тобі дякуємо. Я тобі відвічаю. З мене поляна, нахуй. Я ловлю вас. Все, давай, давай, ходи. Ходи, друзі. Руки як хапаєшся, як ти будеш рушити? Я не знаю. Давай на мене, братан, давай. Я за не всі. А не лише просто, братан.
Давайте другого, другий хтось під руки. Другий хтось під руки, давай. Бо я не думаю. Давай, друже, все буде добре. Не переживай. Брат, все буде добре. Давай, давай, трошки допомагай нам. Бо ми теж не можемо. Помогай. Молодець, молодець. Молодець, так. Молодець. Верніть тож мій автомат, друг. Давай. Давай, братан. Ми рухаємося в правильну сторону. Дай, дай, переведи, переведи. Я не дам розвиток. Тримайся, тримайся, тримайся. Давайте. Ми під такого, так руки терпи. Я падаю. Почекай, давайте того під дерево, блядь. Давайте, давайте. Під дерево. Тримайся, друзі мої. Тримайся, давай попід руки. Все буде добре, все буде добре, друже. Я не дуже сильно нога кровоточе. Підтягнути турнікет. Турнікети є? Сіл. Бо я вмиваю. Маєте носілки? Носілки є, нема. Так, дві ноги ранені. Давай, давай. Кровку ярить. Давай, друже, у нас нема чим нести, нема як, друже. Я не йду. Я падаю. Тримайся, тримайся. Тримайся нас. Але. Мусиш ти, мусиш. Давай, йди вперед трохи. Я давай. Не знаю куди, блядь. Йопта. А ти знаєш дорогу цю? Да. Я знав куди, блядь. Слушай, трошки. Дальному. Да. Мусиш то переступати, давай. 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 Давай, друже. Все одна, блядь. Ну, все добре, я все. Я молодець ти, братуха, все буде добре. Тихо. Що? Є? Тихо. Я поскав так води. Кущі, каже. Нема, нема води. Нема, друже. Куди сюди під дерево ставай. Ставай на дерево. Спирайся. Йдемо? Йдемо. Допомагайте, мужики, мені важко. Будь ласка. Самий молодий, допомагай, будь ласка. Ярі. Все добре буде, хлопці. Друже, за тобою ціла банда приїхала, їбать. Не вирубаю. Хлопці. Мусиш ти, друг, мусиш. Скажіть, скільки ще? За півгрів не вийдемо? Скільки ще йти, плюс-мінус? Помагайте, сука. Бо буду зараз пести в когось. Всіх нахуй. Зараз люди. Давай зараз зайдемо сюди в кущі, там перейти. Вставай, чуєш, вставай, не йди сам, алло. Іди сюди. Сюди. Давай, давай. Треба стати, в нього дуже кров їбачить, стати треба, чуєш? За дерева. Давай, давай, там ще трошки. Бо дерево ще трошки, зараз перемотаємо, давай. Давайте, хто там, подивися, чуєш? Подивись до свого братана, нахуй, в нього кров тече, підтягни йому там, блядь. Зроби йому, нахуй. Дати турнікет, нахуй? Чи ні? Тебе немає турнікета, нахуй? Ні. Роби, нахуй, щось там пацан мліє, блядь. Та ми заєбісь, блядь, аж бачиш. Нахуєнно, братан, ти красава, ти красава, ти в монстрі, блядь, ти монстр, дядя! Вийдем тоді, блядь. Все, пацани. А вони якщо в такій обстановці нас не їбали. От, бля, бачиш, твоє славки я твого зараз. Класно було. Вони один від одного не трохи чекали, бля, кричите, бля, один від одного чекаємо, бля. Бо, бля, лишати в ніху. А він туди? Ми взяли, братан, ми взяли, в нас все згоріло, нахуй. Емка вже, напевно, горить, братуха. Може бути. Ну там реп включений, бля. А як ти так не попав в дорогу? Уєбало, нахуй, переда мною, бля. Так, і нас перевернуло від того хвилі? Так, походу так. Охуєть. Не повернуло нас. Старе, як в сраку прилетіло, а ти тут хуйню не докинув? Я не бачив, блядь. Прилетіло, а та хуйня, блядь, до кінця не було. Вона не була закрита, вогонь, фух, диму на голову. Така ось фара, блядь, не була, блядь, нічого не сидяться. В сраку так прилетіло, блядь, що... Я ж кричав, блядь, закрий, блядь, ти не вирішив. Так, мужики, мені треба легенько просвітити чимось, бо я не бачу каналів. І, тут... походу, гусянку, блядь, зняв. Я к***с на прийом. Бо я хотів назад. Я на прийом. Я сильно, блядь, то пізда буде взагалі. А посвітити кроху я. Затягуй нормально, блядь. Тебе кульовий? Брат. А? Кульовий? Ні. Візьми по своїй рації вийде. Так, так, так. А, блядь, має що, що ми там? Є другий, да? Включи другий, на. А? Так, другий. Він має на очі, він не чув, блядь.
На другому каналі нас не чують, на сьомому хтось нас почув. На що? Тут сьомий ловить, блядь. Мій, блядь, я на прийому. Окуляри, блядь, блядь. Ні, просто якби ми вернулись тою дорогою. Передай, що ми рухаємося. Що ми рухаємося в напряму, блядь. Бліндажа до дружніх. До дружніх, да? Так. Ми рухаємося в бліндаж до дружніх. До дружніх. Одного пораненого ми забрали, так, ми його несемо, він не може сам іти, ми йому допомагаємо по максимальному. Ми в укритті, городок, як чути. Його вже перенесли, поняв, це вже інше. Братуха, ми за тобою приїхали, бля. Ми тебе забрали, все. А чому ми людей других не забрали? Об'яснити. Так, блядь, хуй його знає. Не було їх, так? Вони не зорієнтувалися, де вони є. Не було їх, мужики, але не, бачите, вперед, яка хуйня з нами все стала, і ми б там везли б вже всіх. Пізда було б. Ми троїх би не витягли. І тому вже хоч вийдеш, так, блядь. Де воно стало? Ні, можна. Так, він плюс. Він хуйні хуя не чує. Ні, ми його чули, де він? Треба йти, вони нас почали шукати поліцію. Да. Помагай. Йдем. Давай ти зі мною, ти самий потужний тут, братан, будь ласка. Берися зі мною за нього і несем його до кінця. Мусиш іти, бо случув, не виберемося, нам пізда. Мусиш ти. Трошки би підносили б. Давай не підносили, давай беріться мене. Даре, Микола! Візьми цього, блядь, Микола, на шука на каску є. Блядь, що, малюк? А ти від того злого поворота скинь. Ти що, знаєш його? Спереді, вроді би. Да. Все, включай, їздим. Ситуація і обставини цієї ситуації уточнюються, але за попередніми даними МК, яка поїхала забирати наших поранених і загиблих, під час просування на передній край, з нею щось сталося, і вона продовжувати рух далі не змогла. Що саме сталося, поки сказати складно, але за інформацією, яку передали нам зі штабу, хлопці спішилися з цієї машини і нині десь лісом намагаються вийти назад і винести поранених без допомоги машини. Зараз за групою евакуацію і за пораненими виїхала ще одна група на пікапі, яка швидко намагатиметься витягнути їх звідти і привезти вже на стабпункт. Вперед. Мене зараз не видно, але має бути чутно. Зараз ми рухаємося на точку, куди має пікап привезти групу евакуації з МКу, яка зупинилася і не може продовжувати рух. От. Побачити цю картинку ви, скоріш за все, технічно не зможете, бо дуже темно на дворі. Але спробую писати її словами. Зараз здалеку видно там сяйво, там сяйво, там сяйво. Ну, тут звідси насправді видно і напрямок Турецька. От там ситуація по картинці, яку бачимо ми зараз, напружена. Ну і часів яр насправді теж страждає від прильотів. Типу артилерія з сутінками продовжує працювати активно і палить. Працює вона і з того боку, і з цього. Просто. По факту ми з вами, рухаючись за пікапом, не встигли побачити евакуацію, саму зняти евакуацію. Хлопці швидко перевантажилися. Попереду нас їде, бачите, мікроавтобус медичної служби. Медичної служби. Так, і пікап, за яким ми їхали. Ми не знаємо, хто там і хто кого вдалося витягнути, але ми бачимо, що в пікапі є хлопці. В пікапі є хлопці. Це вже велике щастя насправді. Розвідос цікаво, де? Вже всередину. Донбас куси. Що ми маємо станом на тепер? Світало, ранок, машина не повернулася.
Станом на зараз відомо, що машина потрапила під обстріл і пересуватися в певний момент сама вже не змогла. Група евакуації спішилася. Забрали одного 300-го, інших знайти не змогли. Розвідник, обличчя якого ми показувати не могли, вийшов на зв'язок і каже, що всі цілі, всі живі, і це найголовніше, що він передає голосове. Стрічок, всі цілі. Один 300 тільки того, що ми забрали, він вже був за 300-чими. А всі ті, що їхали, четверо чоловік у ці, ми всі цілі, все. Все нормально, виходить добре, що ми переправу переїхали. Якщо б ми не переїхали переправу, пізда би нам була. Ну старий, ну по нам там так гатили. Ти як подивишся, блядь, відео з дрона, ти офігеєш, нахуй. Я думаю, чесно, що все, пізда. Воно особливо, коли в задницю дядя прилетіло в машині диму, я їбу, нахуй, дихати нема чим, блядь. І ми далі піздуємо. Все, я вже думав, пізда, нахуй. Ну, коротше, забрали тільки одного, знайшли, там тих не знайшли. Виходить, ти що? Ну, через посадку до. Бригади перебігли там в бліндажі, коротше, пробули ніч, вони зранку нас забрали, ми буквально 200 метрів вийшли, типу, а винесли 300-го, сіли в пікап, все, і заїхали. Його на ЕВАК. І ще раз, які висновки? Спроби, принаймні, евакуації відбуваються кожного разу, коли є така можливість. Не завжди вони бувають такими, як ми хочемо. Це війна, ворог намагається завдавати нам, так само, як ми йому, максимальних втрат, збитків. Додати більше нічого. Війна продовжується, оборона Часового Яру продовжується, евакуація продовжується. Як би складно не було, але бригада працює. Як воно? Нічого, пацик. Тобі легше, ні? Ай, блін. Де ні, я ще й отвор, я не знаю. Я так як тримався, я ні рук, ні. Воно як таляпло, я такий оп. Андрюха каже, що його теж спина зловила. Кого? Андрюху. Андрюху? А його ще перед тим, як він їхав. Нічого, так клофенак, вітамін. Та-а-а, руки сині нормально, колем їдем, колем їдем. Прокапати ти будеш. Що з руками? Все файно. Та капельниці? Це не. Ну та як прямо називається, у тебе контузії, зразу контузії йдуть. Контузії, не чуєш, не твого головна біль, і зразу прокапають 2-3 дня і знову їдеш. Які це вже по рахунку контузії хі його знає. Точно, то само собою. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ну трохи є. Офіційна є одна, вроді би, чи дві, які записані. Але то останнє неї не знаю. Це ж ми за вами вчора їхали з пікапом, так? Це ви вчора в кузові сиділи пікапа, на Турецьк туди їхали в той бік? Ні. Ні, це не ви? Він. То не я. Слава Богу, що всі вийшли. Так, я вам кажу. То саме гірше, коли от їде туди машина, ну і назад це не вертає, то гіршого немає. І людей шкода, які, бо вони надіються на нас. В них є надія, що ми доїдемо і їх заберемо. А от раз от на тій переправі нам не дають заїхати, просто не дають. Вони нас очікують. Ще так, ну, будемо говорити так, нас пах-пах, там чуть-чуть туди-сюди і пропускають. А назад вже все, вже не хочуть випускати ніяк. А тільки одна дорога там є, все. І от ризикуємо. Приїжджаю сюди, тебе аж так, ох! Так з 2 годинки, блін, якщо не більше, блін. Адреналін повний. Не треба енергетику. Нічого не треба. То таке тільки раз туди-назад приїхати, все. Так. Що позитиву питаю. Що, пригнали? Ти до Бергеля їдеш? Куди? До Спартана, до свого дому. Їдемо, подивимося. Поїхали, заправлять будемо. Ти думаєш, все вже? Ні, я вже зірка, я вже зірка. Магія монтажа. Наші хлопці, які вчора ми проводжали на евакуацію, вони повернулися на базу. І зараз ми можемо поспілкуватися з механіком водієм тієї самої бойової машини, проспитати, що там було, як було. Але коли поїхали, ми годину чекали, мовчки тут сиділи. І кожен виїзд такий ваш, я так розумію, що хлопці чекають. Чекати тут це, звісно, одне, а от їхати в машині це зовсім інше. Розкажіть про вчорашню ситуацію, як то було.
Взагалі, що за обставини були? Виїхали звідси, от послідовно, що то було взагалі? Виїхали, доїхали до посадки, блин. Начали рух по посадці, блин. Доїхали до переправи, де нам треба було приїжджати вже, блин, забирати своїх побратимів, блин. І нас одразу почали обстрілювати, блин. Сразу, блин. Там по переправі ями, ну, я не знаю, як ми вже там проїжджали, ну, надо було. Це каби? Ями, каби? Там і от каби, от всього, блин. Там ще водокачка рядом, ну і там розбомбили, там просто куча кирпича, блин. Я кажу, це там чудом, що ми, блин, оттуда, блин, туди навіть заїхали. Туди заїхали, забрали одного і поїхали на другу точку забирати других, блин. І там вже FPV-шки почали працювати, блин. Мінометка, блин. Ну, ми тих побратимів не побачили, чи вони десь вже, блин, переповзли, блин, в друге місце, блин. Ну, нас там сильно почали обстрілювати вже, блин. Ми прийняли рішення, що нам треба, блин, оттуда виїжджати. Тому що накрили всіх. І вже як виїжджали, блин, почти до кінця вже, блин. Два прильоти спереді і один збоку, блин. І нашу машину скидає, блин, в окопно. І було прийняти рішення, блин. Тому що я пробував виїхати, блин. Вже не вийшло, блин. Там вже чи гусеницю вони збили, блин. Це вона перекинулася, ця машина? Ні, вона просто впала, блин. Якщо їхала так, то вона стала так. І все? І все. Витягнули 30-го, блин. І почали відход, блин. А це вже, я так розумію, на зворотньому шляху було? Так, вже на зворотньому, блин. Ну там такі канави, це, ну, пацани ті, що всередині сиділи, я там не знаю, вони там літали в тому салоні, блин. Капець. FPV-шками, блин. Мінометка, блин. Ну все, що в них було, блин, по-моєму, тільки з РПГ не стріляли, блин. Це вже прямо видимість ворога, насправді, не? Так. Ну там якраз такі є два участки, блин, що через поле, блин. А до них десь метрів 400, блин. Я, мабуть, задам тупорилий запитання, але загалом робота така, що ти їдеш, і ти можеш не повернутися. Ти це розумієш. І ви це усвідомлюєте. Як взагалі ви приймаєте той факт, що ви ціль для ворога там і можете не повернутися? Якось воно менше обходить. Я знаю, що мені треба своїх побратимів оттуда забрати. І чим скоріше, тим краще. Не завжди виходить, ну. В основному так. І теж мої напарники, навідники, блин, всі це розуміють, що, блин. У нас, як кажуть, білет в одну сторону. Ну так. Тому що насправді для декого це так і закінчилося. Так. Це вже який ваш виїзд? Ну, я не вважав вже разів 10. Ну, десь так, в такому пределі. І це постійно обстріл? Постійно. Скількох вдалося врятувати? Ви ж, мабуть, пам'ятаєте, мабуть, кожного? Я їх, як кажуть, не рахую. Моє діло дорога. Я приїхав, відкрив, а скільки там заходить. Мені на все тут сказали там забрати, ну, приблизно там 5-6 чоловік. А туди може і 7 заскочить, і 8 заскочить. Ну, і так. Ну, якраз педальку в пол, блин, і пішов. Ну, машина — це не головне, насправді. Головне, що ви повернулися, вийшли. Машина буде нова. Кажуть хлопці, що ви ще по відкритому їздите, люк не закритий. Ні. Чому так? Бо воно, ну, там нереально так їздить. Це от? Ні, ну так голова тільки виглядає. Там воно, всі ці ями, воно все, блин, спереді, воно сильно неожиданно появляється, блин, і треба вспівати або тормозити, або об'їжджати. Таке. Там, якщо не замітиш, а ями там бувалось повністю вросла. Машина, блин, балас і все. Блин. І тоді вже точно всім. Капець. Ну це ліс, який перекупаний вирвами оцими? В основному там, іменно в самому часіку, блин, в основному. Ну, під'їзди ці всі, блин. Там все там перекопане. Після того, як машина не змогла рухатися далі, ви одразу вистрибуєте і одразу в розсипну? Ні, ну всі в кучу, блин, забираємо 30-го і подалі.
подалі від машини. Десь хвилин, може за 10, і повністю ми розбомбили. І просто кажуть, ми розірвало. Нам нема коли думати. У нас є своя робота, яку ми повинні робити. Яку кожен із нас, можна сказати, на всі 100 він робить. Все, що може. Для мене важливо було записати це інтерв'ю, хоча б щоб подивитися вам вище і потиснути руку. Бо це дуже важливо. І мені важливо, щоб про це знали і розуміли люди. Чим це все, чого це все варто, кожен виїзд, забрати загиблого пораненого, це для нас важливо. І цих людей забирають такі самі люди. Свої. Ну, тут, як у нас кажуть, що молодежі про таке поки не розказують. Вони обстріляні люди, блин. Цього не поймуть. Ви вже давно? 2,2. Початку війни? Получається так, да. Чим до цього займалися? Чим до цього займалися? А я на железні дороги робив. Монтер колій. Сім'я, діти? Сім'я, да. Дочка. Дочка в Києві зараз. Дружина за границями. Да. Вони знають, чим ви займаєтесь? Вони знають. Батьки не знають. Ну, в таких красках, деталях ви їм не розказуєте нічого? Ні. Вони до сих пор думають, що я десь на полігоні. Так що приходиться балакати іноді рідко, особливо коли обстріли. У нас тут, в принципі, і нема коли там балакати. По вайберу. Дякую вам величезно. Бережіть себе і не знаю, що сказати. Я бажаю нам всім скоріше перемоги і скоріше вам, щоб такі ризики вони були